у Києві час розпочинати програму Київ голос студії Діма Білобров та Олег Борисов. І ми завжди тримаємо вас у курсі абсолютно всього, що відбувається у нашому місті, нашій країні. І, звісно, звісно, говоримо про наболіле. Тримаємо зв'язок разом із вами, нашими телеглядачами та радіослухачами через наш студійний вайбер. Пишіть свої теми, питання, проблеми. Можливо, просто хочете прокоментувати, почути. Ми обов'язково повідомлення зачитаємо і будемо це обговорювати в голос, щоб ми тримали з вами зв'язок. Номер нашого вайбу. Ро завжди незмінний 098-009-98-98. І у нас сьогодні в гостях Андрій Странніков, депутат від партії Удар у Київраді. Вітаємо вас, дякую. Добрий Давно дня. вас не Добрий було. Дня. Ви ще були у нас, коли е, був тут ремонт. і Ви були у нас у старій студії. Якщо не було О, це мене не але але Правильний періодично в ефірі та перфоратор та... так і були. перфоратор. Да та, та, нам інколи заважав. Ну що ж, пане Андрій, давайте розпочнемо з закону про столицю, що передбачає закон про столицю, яких що на... Таки чим його їдять давайте в принципі поговоримо не тільки що він передбачає, а й як він передбачає, тому що Більше. от те, що е, вчора відбулося на засіданні комітету Верховної ради профільному, який розглядав уже вкотре розглядав цей е, законопроект. Ну інакше як е, такою знаєте, намаганням політичної доцільністю домінувати над здоровим глуздом, не назвеш, тому що той закон, який був вже повністю готовий до другого читання, який пролежав понад рік на полиці, е, вчора був рі дістаний з тої полиції, і е, повернутий до е, тих 900 поправок, які е, внесли і ще е, інші суб'єкти, і депутати, і так далі. Тобто, е, чому я кажу домінування політичної доцільності над здоровим глуздом, тому що загалом не можна брати отак от те, що вже було готове, і по регламенту Верховної Ради заново його переробляти. А, а політична доцільність тут дуже проста, тому що. Знову ж таки, вкотре комусь на печерських пагорбах здалося, що е, тут підростає політичний конкурент, і ось ось він уже наздожене е, самі печерські пагорби. А, м, на жаль, тому е, знаєте, от є різні види страху. Є страх перед якоюсь реальною загрозою, а є страх перед нашими фантомами в голові. І коли ви бачите, наприклад, собаку злу на вулиці, ви розумієте, що це є страх, що це є загроза реальна. А от якщо ви боїтеся темряви, то ви боїтеся чогось ірраціонального, того чого немає а, і можливо і не буде. Так, от у мене нагадує дуже часто оці спроби банкової зараз поставити мера міста і київську міську владу, як то кажуть, ну в якесь там стіло, отакими от, от спробами, якимось ірраціональним страхом, пане Андрію, можна уточнити? Можна Можу, поточнити? Можу уточнити, е, скажіть, будь ласка, ви чули коли-небудь, щоб мер міста заявляв про свої президентські амбіції? Або десь читали можливо, або десь, можливо, він офіційно про це говорить? Майкл Блумберг заявляв про і... свої амбіції на мерство Нью-Йорка. Особисто мені в інтерв'ю Віталій Кличко у цій студії він не спростував своїх президентських амбіцій, але не підтвердив. Тут так от, так от власне, про це і мова е, найбільше чомусь про президентські амбіції мера говорять саме на банковій. Тобто, от я це і називаю. Це страх якихось своїх фантомів у голові, страх того, чого немає, і, можливо, і не буде. Те, що, наприклад, мер міста декларує загальнонаціональні тези, це абсолютно нормально, тому що він є лідером партії Удар, яка налічує понад 10 років і вже мала успішний похід у парламентаризм. І безумовно буде брати участь у наступних парламентських виборах, коли вони будуть, там через три роки. Він є лідером Асоціації міст України, він є мером. Столиці держави, і зрозуміло, що в, в загальнонаціональні тези йому абсолютно не чужі, але чомусь хтось вирішив, що коли мер починає говорити не лише про труби міста Києва чи дороги міста Києва, чи взагалі проблематику міста Києва, а загалом про Україну, то це уже підростаючий конкурент, а, тому основний а, посил нового закону безумовно це. Коли не змогли змістити в незаконний спосіб з посади голови КМДА а, мера міста Віталія Кличка, зараз намагаються це зробити вже в законний спосіб. Таким чином, під, як то кажуть, підрихтувавши законодавство під оці дії, а на жаль, на жаль, як на мене, це відволікає все ж таки парламентарів від більш глобальних. Проблем від тих проблем, які мали вирішувати парламент негайно, і концентруються на вирішенні питання одного міста. А, ну, столиці столиці, так. да ну ви знаєте, без проблемних міст немає у нас в Україні. Кожне місто має проблеми, і місто Київ так само їх має. Це зрозуміло, що це і застаріла інфраструктура, це і стара радянська ще інженерія, яка вже не витримує, і ті самі труби, і так далі. Безумовно, кожне місто має свою проблематику. Але чомусь з такою, е, як то кажуть, натхненністю, з таким запалом не вирішується питання жодного іншого міста як намагання вирішити неіснуючу проблему. В місті Києві ну, скоріше... А проблема знову ж таки. Я підкреслюю, проблема одна для печерських пагорбів: це те, що вони вважають, що мер міста не займається господарством, хоча не це це, це не так, це не вірно. Він щодня ним займається. А е, думає про якийсь політичний перспектив. Ну тут, якщо якщо дивитись на це, максимально не заангажовано, то тут скоріше проблема, яка може лякати банкову, у тому, що у кличка єдиного хто може на наступні президентські вибори, якщо кличко захоче піти, все ж таки в нього найнижчий антирейтинг. Антирейтинг, антирейтинг знизити практично ніхто не може і ніколи, оце ті. Тільки останній місяць президента Зеленського вдалося на 5% покращити свій антирейтинг. Він знизився, тобто навпаки, тобто рейтинг залишився той самий антирейтинг знизився. Кличка так само дуже низький антирейтинг. От тут цікаво, нам на вайбер прийшло запитання до парламентських виборів: чи збирається удар об'єднуватися з партією ЄС? Тут дуже цікаво. Все ж таки, колись союзники зараз я не знаю наскільки зараз союзники у Київраді, як Знаєте, на вашу думку? На, ну я вам скажу з позиції Київської міської ради і представника партії уда у Київській міській раді безумовно. Ми з європейською солідарністю були союзниками і ними залишаємося. Ми по дуже багатьох питаннях голосуємо спільно. У нас об'єднують абсолютно дружні стосунки навіть на рівні депутатського корпусу, тому що колись ми були єдиною фракцією, яка мала 52 депутати в попередньому скликанні, і дуже багато хто із цих депутатів зараз є знову вже в новій раді, але в різних фракціях. Але це не заважає їм і дружити, і спіль працювати і подавати спільні проекти рішення з приводу парламентської кампанії, будемо, мабуть, вже говорити тоді, коли буде оголошено парламентську кампанію, дострокову чи строкову і безумовно е аналізуючи те, з чим ці дві партії прийдуть до парламентських виборів. А продовжуючи, е скажімо так, тему протистояння банкової і хрещатика, е я хотів би сказати загальні речі: що насправді, коли собачаться дві влади, це погано е в принципі для влади. В цілому, тому що виборець дуже часто не розрізняє де центральна влада, де, де де місцева влада. А це є так, би мовити, влада в цілому, і це підриває е, довіру до влади, до інституту влади в цілому, яка насправді і так не є дуже високою. Ми маємо, наприклад, у Київській міській раді представників центральної влади. Ми маємо представників. Е, ну, я маю на увазі фракцію партії Слуга народу. Ми маємо е, представників, ніби. Провладної партії удар, яку можна назвати провладною безумовно в місті Києві, але все одно вона не має своєї більшості. І, от, наприклад, є представники двох влад в одній Київраді. Коли між цими представниками починається конфлікт, там або якісь як мінімум непорозуміння, то виборці, які голосували і за одних, і за інших, втрачають довіру і до одних, і до інших. Тому. Той конфлікт, який на мою думку розпочато на печерських пагорбах, а саме, ну це вже навіть не конфлікт, а в якихось випадках війна з владою місцевою з владою київською, вона несе оця війна, оцей конфлікт вона несе негатив для і для одних, і для інших. І на жаль, це мені здається не зовсім розуміють ті, хто цю війну, як то кажуть, розпочав. О, до речі, от пане Андрію, дозвольте додати, пам'ятаєте, коли ці перепалки розпочалися? Віталій Кличко офіційно вийшов і е, сказав, що банкова тисне на е, КМДА. і е, зокрема, потім знов пішли такі медійні батли в офісі президента. Відповіли на заяву удару про тиск з банкової кличка. Я одразу хочу сказати, це сказав е, Михайло Подоляк. Відповідає за інформаційну кампанію, ну, і радник керівника офісу президента, України. офісу президента так. Да. От я не буду цитувати його повністю. Я скажу коротко фідбек за його словами. Цитую люди, які публічно жонглюють кличком, кінець цитати не можуть визнати факти корупції у столичній владі та у комунальних підприємствах Києва. Це саме от ті меседжі, які постійно звучать від офісу президента. Як реагується на це, зокрема, враховуючи на те, що постійно останнім часом ви прекрасно знаєте, проходять обшуки в департаментах так. КМДА. Так, проходять обшуки в департаментах КМДА і в комунальних підприємствах, і у підрядних організацій. І якщо хтось вважає, що київська міська влада заперечує існування корупції, це неправда. Київська міська влада прекрасно розуміє, що корупція в місті Києві є так само, як і в будь-якому іншому місті, так само, як і в державі, так само, як і в будь-якому органі влади. Заперечувати те, що корупції не існує, це ну, як мінімум безглуздо. Все одно вам ніхто не повірить. Але Чомусь замовчується скільки е, київська міська державна адміністрація або київська міська рада, київська міська влада в цілому виявила власними силами своїх корупціонерів, скільки їх звільнила, скільки було притягнуто до відповідальності, скільки матеріалів було передано в правоохоронні органи. Де ми не почули і не побачили жодних реакцій, скільки було висновків нашого е, фінансового департаменту внутрішнього контролю та аудиту, от щодо розкрадань, щодо е, недостач, щодо е, неправильного використання бюджетних коштів, ми цю всю роботу проводимо щодня, але чомусь ті медійники, які розганяють меседжі про корупцію в київській міській владі, чомусь про це раптом забувають. Тобто, нібито київська міська влада, вона якимось. Чином відділена від влади центральної, вона відділена від від усіх, і у них там щось відбувається, на що ніхто вплинути не може, але це неправда. Тому що якщо ви зайдете на сайт Київської міської державної адміністрації Київської міської ради, ви регулярно побачите і звіти, і виявлені порушення, і передачу в правоохоронні органи. Інша річ, що часто від правоохоронних органів ми не отримуємо ніякого зворотнього зв'язку. Ці справи, які ми передаємо туди, вони там і вмирають. Пане Андрію, хотілося б уточнити. Ви вже сказали, що основна боротьба в законі про столицю, якщо я вас правильно зрозумів, йде про те, щоб висмикнути з під кличка крісла очільника КМДА. Як це можна зробити у легальний спосіб? Якщо зараз це, знову ж таки в закону в закону немає зворотньої дії, ми не можемо повернутися і якось зараз змінити той закон, який автоматично надає кличку посаду очільника КМДА. Тут цікаво наскільки зараз новим законом це можна зробити, чи побачили ви ці способи це можна зробити Безумовно. Ну власне. Ініціатори цього вже навіть цього й не приховують, що основний момент це розділення посад голови КМДА і е, голови міста, тобто київського міського голови, е, пропонується, що київському міському голові буде віддано, як то кажуть, його виконавчий орган буде створено, тобто виконавчий орган ради нарешті в повноцінному обсязі, і це один із можливих позитивних моментів. Але в той же час над е, мером міста і над міською владою е, буде закріплений ну його пер. Різному називають там префект або глава КМДА, можливо, новий і так далі, який буде мати право. Знову ж таки різні вантактично в різні варіанти, розглядається право вето або право зупиняти акти або право право скасовувати акти. Я так розумію, до кінця і ще ця модель не випрацьована. Але основне, що пропонується, щоб людина, яка призначена, контролювала людину, яка обрана, і це найбільший мінус в нашій ситуації, тому що хочемо ми це чи не хочемо, є ну, факти. Є е, людина, яка обрана вперше в історії України. Ви не знайдете прецедента в історії України. В, в обрана тричі поспіль на посаду мера міста з е, великим відривом. Це людина Віталій Кличко. І е, ігнорувати цей факт, на жаль, е, для них на жаль неможливо. Тому я вважаю, що е, саме е, зрозуміло, що змістити якось людину, яка отримала такий високий рівень довіри, або е, якимось чином е, по іншому в незаконний спосіб його усунути е, ці спроби зараз уже залишені. І зараз є пропозиція інша – приставити до нього такого контролера, який би нівелював повністю його повноваження. Ось на мою думку, основна задача е, цієї речі. Редакції закону про столицю О, у нас в ефірі е, нещодавно був експерт з конститу... з конституційного права, і ми його напряму спитали: якщо зараз пам'ятаєте, були чутки, що Чернишова хочуть призначити новим головою КМДА там інших інших інших, інших що не справдилося, до речі. Але е, експерт з конституційного права чітко сказав: якщо зараз це відбудеться, це пряме порушення конституції України. Втім, втім. Офіс президента апелює іншим, що якраз квота президента України призначати голову КМДА? То якщо все ж таки це зараз станеться, і чи ні, давайте спочатку так. А чи піде на це зараз офіс президента України, враховуючи на те, що експерти з конституційного права, люди, які цим живуть і над цим працюють? Вони стверджують, що це буде порушення закону. Чи може піти на це? Пане Олеже, ви знаєте, я недаревно не почав свою розмову ну, нашу з вами розмову з питання політичної доцільності, чесно кажучи, те, що іноді я спостерігаю, е, от е, те, що доноситься звідти з печерських пагорбів, воно не носить характер якоїсь системності, а більше якоїсь емоційної оці... оцього емоційного заряду. Тобто, от хочу, от це схоже доцільно, на президента Зеленського. Доцільно на, на цьому етапі, чи не доцільно? От доцільно, значить. Давай я буду робити незалежно від того, законно це чи незаконно. І я не даремно сказав про оці, от знаєте, певний страх, що щось відбудеться, але що я поки що не знаю. Можливо, президент а, ну згадує свій похід у президенти, що його заява за три місяці до виборів як пролунали. Він тут же став президентом через три місяці. Можливо, він думає, що і мер міста Віталій Кличко таке зробить, але. Станом на сьогоднішній момент ми не чули і не бачили офіційної позиції мера з цього приводу. І е, тому, відповідаючи на ваше питання, законно чи незаконно, мені здається, цим якраз не сильно опікуються там на банковій. Більше все-таки керуються питаннями політичної доцільності. Е, тому і був із під сукна витягнутий законопроект, який рік пролежав. Е, всупереч процедурі парламентській було повернуто його на розгляд в комітет. От комітет вчора засідав, проголосували за те, що вони ще 900 правок будуть, е, значить, обговорювати щось голосувати, щось рекомендувати, щось ні. Але все заточено під одне, щоб уже скоро. Е, питання скоро це таке, знаєте, розтягнуто. В часі воно може бути е, і не дуже скоро, але воно планується, як мінімум, щоб все ж таки у місті Києві встановилося двовладдя. Двовладдя. А двовладя це завжди хаос, пане Андрію. Напевно, на останок запитання, як планує команда Кличка, і він особисто як він планує реагувати на такі дії офісу президента? От окрім заяв, що ще планує мер. Ну, в, в, ми плануємо робити все в чітко законний спосіб. Насамперед, ми все ж таки хочемо переконати Верховну Раду, що якщо ми зараз і повертаємося до закону про столицю, а він насправді потрібен, він назрілий, але комплексний, а не а не лише в одному, ну, в одному сегменті, як то кажуть, то цей закон має бути перше написаний заново законопроект. Друге, повинно туди залучитися. Як мінімум думка громади, тому що поки що ми не бачимо, хто би представляв Київську міську раду і, власне кажучи, громаду Києва в серед розробників цього законопроекту. А, а такий, до речі, позитивний приклад ми маємо з парламентом попереднього скликання. Тоді під керуванням тодішньої віце-спікерки парламенту пані Оксани Сироїд була напрацьована редакція закону про столицю. І в якраз в тій робочій групі брали участь і представники Київради всіх фракцій, і представники громади і експерти, і був достатньо збалансований документ підготовлений. Чому зараз це робиться без залучення асоціації міст, без київської міської ради, без думки киян взагалі в цілому? У мене величезне питання. Тому, відповідаючи на ваше питання, всі законні способи, ми будемо пропонувати. Якщо щось буде робитися в незаконний спосіб, безумовно ми будемо звертатися до киян, щоб кияни висловили свою думку, в тому числі і у важливої формі е, всіх можливих, е, як то кажуть. Парламентських процедур і останнє питання до вас. Якщо можна, знов ж таки це одне з найбільших питань, за яке критикують пана кличка, владу і так далі. Забудови, деякі забудови ні для кого не секрет, були видані. Дозволи ще за часів Черновецького, і так далі. Попова і так далі, угу. деякі зараз починають будуватися. Зрозуміло, що всі ми не знаємо, як столична Рада Рада перепрошую, Київрада, Рада може. Боротися, реагувати і вирішувати питання незаконних забудов єдиний позитивний приклад, ну поки що позитивний, який я бачу, це на подолі, коли все ж таки суд не дає дозволу на ведення в експлуатації будівлі, де чотири поверхи просто звели, За просто подолі. захотілося з іншими скандальними забудовами екопарку Сокорки, Совські ставки і так далі. Чи можна сказати що депутати Київради на боці громади? Ну, депутатики вради зобов'язані бути на боці громади, тому що громада їх обрала, і насправді депутати не є окремими самостійними одиницями. Вони якраз є представниками цієї громади. Тому однозначно повинні, повинні бути. Це те, те, що я можу сказати. Безумовно, кожен випадок, кожен випадок, він має ну свою унікальність. Якщо говорити загалом, я вважаю, що має бути на сьогоднішній момент Київрада має бути дуже. Обережно підходити до е, всіх такого роду об'єктів, тому що е... Повертаємось до того, з чого почали. Є законність, а є доцільність, і от якраз в цьому питанні доцільність, тільки не політична, а доцільність саме вона має домінувати навіть якщо забудовник має всі законні документи, але в тому чи іншому місці громада вважає недоцільним це, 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 це будівництво, то безумовно забудовник повинен йти назустріч громаді. Андрій Странніков, депутат від фракції Удар у Київраді був у нашій студії. Сьогодні дякуємо. Приходьте вам. частіше за бо щось щось даєм за. Дню <реш> я <реш> не знаю про що ти але запрошуйте, запрошуйте. я з задоволенням завжди у вас дякуємо вам. Отже, програма Київ голос на сьогодні добігла кінця. Олег Вілобров сьогодні її провадили. Ну і завтра ми з вами почуємося вже о 10.30 залишайтеся з нами, залишайтеся із Києва. І обов'язково вже починайте писати на наш тоді не вайбер. Тому що завтра в ефірі телеканалу Київ в рамках телеканалу Київ або телеканал Київ є інформаційним партнером. Відбудеться форум гендерної рівності. Зберуться абсолютно усі експерти. Весь Київської міської державної адміністрації, зокрема, і Марина Петрівна Хонда, яка опікується цим питанням вже багато років, будемо говорити про досягнення, будемо говорити про те, як Київ підписав європейську хартію і як він притримується цього. До речі, анонсую трошки невеличкий спойлер: місто Київ одне з найпро... найпрогресивніших міст. І України, і європейського союзу і світу. Чого ж там ні, ні? Е, ну світу я не знаю. Але щодо європейського союзу з швидкістю впровадження правил законів щодо гендерної рівності. Про все це завтра, з першої години дня в ефірі телеканалу «Київ». Ну а зараз ми вам кажемо дуже великі дякуємо. 10.56 у Києві. За три хвилини Володимир Бузько буде у цій студії розповість про новини Києва і України станом на одинадцяту годину. Усім пока залишайтесь з Києвом, Київ. -брос».